Шановні любителі футболу, запрошуємо вас на завершальний поєдинок суботнього ігрового дня на Street Football Challenge Київ. Останній матч в програмі туру в дивізіоні Urban B. І на десерт у нас така найсмачніша страва у вигляді центрального матчу туру. Очне протистояння двох претендентів на медалі, третій тайм проти кварциту. Більш детально про ситуацію в турнірній таблиці дивізіону Urban B поговоримо трішки згодом. Зараз давайте до складів команд будемо переходити. Отже, третій тайм. У воротах перший номер Артем Горілий, польові гравці 11-й Максим Колісніченко, номер 7-й Олександр Кондратів, 6-й Андрій Кондратів, 4-й Олександр Литвин, 2-й номер капітан команди Олександр Михайлошин і номер 5-й Денис Приходженко. Сьогодні, до речі, збір не надто хороший у третього тайму. Тільки два гравці на лаві для запасних. У чорно-червоних немає з лідерів, наприклад, Дениса Даценка. Немає Валентина Прокопчука, який сьогодні доклав зусиль до перемоги Темп Юнайтед над ДТЕК в рамках дивізіону Урбан А. Але цей поєдинок ще вранці був зіграний і до вечора, як бачимо, не залишився Валентин Прокопчук на ще один поєдинок на нашому турнірі. Тепер переходимо до стартового протоколу номінальних гостей. Кварцит у сірій формі, Євген Логвиненко – це голкіпер. Немає сьогодні основного воротаря. Ярослав Рябчич був вилучений у попередньому матчі проти ЦСКА Київ. Тому сьогодні Рябчич поза грою. Далі польові гравці кварциту. Номер 3 – Роман Іванов. 2 – Юрій Вихрестюк. Номер 14 – Іван Гаврасієнко. 23 – Владислав Куцюк. 21 – Микола Махалін. 10 – Іван Нечепа. 77 – Андрій Олійник. Номер 7 – Олександр Селенко і 77 – Олексій Фесенко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер якраз маємо можливість поговорити про ситуацію в турнірній таблиці, аби розуміти, що і кому потрібно. Але після цієї небезпечної атаки удар повз ворота, який захищає Артем Горілий. Отже, якщо говорити про дивізіон Urban B, за цим поєдинком доволі активно стежать, зокрема, і представники ЦСКА Київ. Це лідер чемпіонату, який уже за підсумками цього ігрового вікенду може достроково стати чемпіоном. Але зараз забиває третій тайм. Результативна передача на рахунку Олександра Кондратєва, а забиває Андрій Кондратєв. На третій хвилині номінальні господарі вириваються вперед у рахунку. Логвиненко не виручив свою команду. У цьому епізоді, можливо, брак якихось голкіперських скілів теж дався в знаки. Так от, стосовно ЦСКА та інтересу лідерів в контексті даного протистояння, ЦСКА має 23 бали. Після 9 зіграних матчів ще один матч у ЦСКА до завершення сезону, до речі, саме проти третього тайму. І лише третій тайм якраз може кинути виклик ЦСКА у контексті боротьби за чемпіонство. У третього тайму 16 балів після 7 зіграних матчів. Тобто, теоретично, якщо третій тайм перемагає сьогодні, якщо третій тайм ще й обігрує ЦСКА і виграє у фінальному матчі сезону, то саме третій тайм стане чемпіоном. Зараз порушення правил з боку кварциту. Перший фол у пасиві номінальних гостей. Кварцит, до слова, уже не претендує на чемпіонство. Якраз таки після поразки від ЦСКА у попередньому турі, у лобовому матчі за чемпіонство, у кварциту 11 балів, але зіграли всього лише 6 матчів сірі. Вони на 5 балів відстають від свого сьогоднішнього опонента, при цьому зберігаючи ще гру у запасі. У кварциту, включно з сьогоднішнім поєдинком, 4 матчі. Тобто максимально команда може набрати 12 балів. Тобто є шанс тільки наздогнати за очками ЦСКА. Але завдяки поразці в очному протистоянні кварцит уже не має шансів на завоювання титулу. Ще один фол, друге порушення правил у пасиві кварциту. Та поставлю. Тише.
Перехоплення тим часом від Куцюка. Тим часом перший фол з боку третього тайму. 1-2 за фолами. Достатньо у нас порушень правил, достатньо таких жорстких єдиноборств. Але чого ми могли очікувати від центрального матчу туру, коли на кону знаходяться медалі дивізіону Urban B? Звісно, що в такій ситуації боротьби буде предостатньо. Ніхто не буде прибирати ніг, ніхто не буде поступатися в жодному з єдиноборств. Звідси і така велика кількість порушень правил. І давайте завершувати розмову якраз таки про ситуацію у боротьбі за чемпіонський титул. Отож, дійсно, третій тайм – це єдина команда, яка ще може кинути виклик ЦСКА. Третьому тайму потрібно вигравати всі три матчі. Сьогоднішній проти Кварциту, майбутній поєдинок проти ЦСКА. Потрібно завдавати підопічному Дмитра Саркіса перші поразки у нинішньому сезоні. Ну і, власне, ще один матч у третього тайму залишатиметься. Поєдинок проти Ажі Дахака Скай. Команди з нижньої частини табелю про ранги. У тому матчі третій тайм буде однозначним фаворитом, тому найважливіше завдання для третього тайму, звісно, здобути перемогу сьогодні і спробувати теж взяти 3 бали у протистоянні з ЦСКА. Тільки в такому випадку третій тайм стане чемпіоном. Якщо ж сьогодні третій тайм поступиться, то ЦСКА достроково уже й де-юре гарантує собі чемпіонський титул. Але навіть якщо не вдасться третьому тайму повноцінно кинути виклик ЦСКА у боротьбі за чемпіонство, то за інші комплекти нагород команда виступає фаворитом. Saints United, який сьогодні вже зіграв свій останній поєдинок у цьому сезоні, набрав 20 балів. Сьогодні друга команда святих буквально в попередньому матчі здобула непросту вікторію над Фортрес з рахунком 3-1. Тому в Saints United на 4 бали більше, аніж у третього тайму. Але в третього тайму ще 3 матчі. 3 матчі до завершення сезону, включно із сьогоднішнім. Зараз порушення правил, другий фол у пасиві третього тайму. Команди зрівнюються за цим показником. Нічия 2-2 за фолами. Щодо Кварциту, підсумовуючи тему ситуації в турнірній таблиці, Кварциту чемпіонство уже не світить, але команда сподівається все-таки застрибнути на п'єдестал пошани. А для цього, звісно ж, теж потрібно вигравати якомога більше поєдинків. Сьогоднішній матч проти третього тайму. І далі залишатиметься ще 3 поєдинки у сірих до завершення кампанії. Зокрема, попереду в них ще матч проти колективу «Острота-2009». Ця команда наразі йде 4-ю у турнірній таблиці. А також «Ажі Дахака Скай» та «Вертекс». Такими будуть суперники «Кварциту» у фінальних матчах сезону в дивізіоні «Urban B». Тому потрібно перемагати. Як мінімум, орієнтир для «Кварциту» – це «Saints United». Saints United, котрий сьогодні переміг, який набрав 20 балів, уже завершив виступи у цьому сезоні. Відставання у 9 очок у Кварциту від Saints United. Але 4 поєдинки ще залишаються до завершення сезону. Ось такою доволі заплутаною є ситуація, саме через велику кількість перенесених матчів. Ситуація в боротьбі за чемпіонство, за дивізіон Urban B. Дуже неприємний момент у нас стається на екваторі першого тайму. Дісталося 7-му номеру Олександру Кондратьєву. Сподіваємося, там все гаразд із представником третього тайму.
З допомогою двох гравців кварциту залишає межі поля Олександр Кондратів. Дуже неприємна втрата одного з лідерів. Дуже сподіваємося, що там все без якоїсь серйозної травми обійдеться, але Шкутельгає серйозно. Шкутельгає суттєво. Сьомий номер і поки що перебуває за межами поля. Додаткова неприємність для третього тайму полягає в тому, що команда сьогодні має не надто хороший збір. У тій ситуації із Олександром Кондратівим третє порушення правил було зафіксовано з боку номінальних гостей. За фолами у нас 2-3 станом на екватор першого тайму. Так, сьогодні тільки дві заміни у третього тайму. І саме в такий непідходящий момент, у вирішальний момент сезону фактично, команда втрачає одного зі своїх лідерів. Будемо стежити далі за розвитком ситуації із Олександром Кондратівим, але в будь-якому разі бажаємо здоров'я сьомому номеру третього тайму. Гра у нас продовжується, триває перший тайм у цьому протистоянні. Кварцит намагається налагодити контроль м'яча. Нагадаю, що третій тайм поки що мінімально веде у рахунку. На третій хвилині Андрій Кондратів забив поки що єдиний гол у цьому матчі. Зараз ще одне неприємне зіткнення. І, звісно, що за такої ситуації головне, аби всі дограли без травм, без серйозних травм. В такому напруженому матчі не обійтися без стиків. Але інколи все-таки варто розуміти, що жоден результат, а тим паче результат в рамках аматорського турніру, не вартує здоров'я гравців. Пауза тим часом у нашій грі. За 9 хвилин до завершення першої половини тайм-аут на користь кварциту. Повертаємося після тайм-ауту. Тайм-аут все ж таки взяли представники третього тайму. 1-0 у центральному матчі туру. Литвин. Аут буде на користь чорно-червоних. Шановні вболівальники, хто досі не поставив лайк під нашою онлайн-трансляцією, обов'язково зробіть це. Нам зовсім трішечки бракує до 30 вподобайок. Як на мене, команди з їхньою жагою до боротьби у цьому матчі точно заслуговують на ваші лайки. Тому не шкодуйте вподобайок, а зараз небезпечна контратака. Махалін! Махалін! Намагався технічно підсікти м'яч над Артемом Горілим, але Горілий... досвідчений воротар, якого так просто не здивуєш. Він не став завалюватися на газон до удару і врятував свою команду після виходу віч-навіч.
Махалін. Закидання вперед, безадресне від 21-го номера. П'ять перемог поспіль вдалося здобути третьому тайму, і завдяки цьому команда опинилася на третій сходинці в турнірній таблиці в режимі онлайн і з певними надіями навіть на чемпіонський титул. Кварцит, нагадаємо, минулого вікенду поступився ЦСКА з рахунком 3-4, і це була дебютна поразка на нашому турнірі у цьому сезоні. Для сірих, даруйте, не 3-4, а 3-5 програли представники Кварциту. Третій тайм у попередньому турі натомість долав «Авангард» Київ з рахунком 5-2. До речі, Олександр Кондратєв уже на полі. На щастя, все обійшлося. Епізод той виглядав дуже страшно, але Олександр Кондратєв знову на полі, знову у вирі боротьби. І сподіваємося, що далі усе обійдеться без травм. Вперед вкидає Логвиненко. Логвиненко. Кварцит розганяє свою атаку. Аут на чужій половині поля виконує Вихрестюк. Підкаті відпрацьовує Литвин у цьому епізоді. Селенко з ближнім розіграв аут. Удар з гострого кута. Горілий на місці. Горілий далеко вперед закидає. До Кондратєва м'яч не доходить. Селенко. Ще одна спроба. Кутовий буде на користь сірих. 5,5 хвилин залишається командам відіграти до перерви. Поки що гол Андрія Кондратєва залишається єдиним у цій дуелі. Ще одна спроба від Селенка. Цього разу не вдала. Горілий. Вперед на Кондратєва, там Логвиненко. Грає ризиковано за межами штрафного майданчика, але врятував свою команду. Можна грати. Там були апеляції з приводу другого дотику голкіпера в одній атаці. Зараз момент, і м'яч у воротах не опиняється. Напевно, вже бачив м'яч у воротах Владислав Куцюк, але м'яч ось так позрадницький відстійки зрикошетив в поле. Божевільний момент марнує 23-й номер Кварциту. А стосовно тієї попередньої спірної ситуації, Логвиненко спершу засейвив свою команду. А далі вже пішла передача на новоспеченого кіпера Кварциту. Тому там про другий дотик від воротаря, про призначення вільного удару з лінії чужого штрафного не йшлося. Арбітри розібралися в тому моменті. Зараз ще один шанс і м'яч у сітці. Знову спрацьовує зв'язка Кондратєвих, знову, як і на третій хвилині, Олександр асистує, а Андрій Кондратєв забиває вже в порожні ворота. 2-0 на користь третього тайму. На 16-й хвилині вдається номінальним господарям подвоїти свою перевагу. От все-таки в Олександра та Андрія Кондратєвих взаєморозуміння на інстинктивному рівні, скажімо так. Це ні для кого не секрет, а як тепер як тут не згадати після цього забитого м'яча про момент Куцюка? Рахунок міг ставати 1-1, а замість того Кварцит пропускає вдруге. І в дечому ситуація у цьому матчі нагадує становище Кварциту по ходу першого тайму проти ЦСКА у попередньому лобовому протистоянні. Тоді пропустили 4 сухі м'ячі ще до перерви представники Кварциту. В другому таймі активізувалися і були навіть близькими до камбеку, але поступилися 3-5. Це була дебютна невдача у цьому сезоні для Кварциту. Тут знову команда пропускає у першому таймі. Забити не вдається. Хоча ситуація все ж таки не настільки катастрофічна, як була тиждень тому.
Тоді було 0-4 після стартових 20 хвилин, на даний момент маємо 0-2. Станом на 18-ту хвилину, зараз ще один момент. Логвиненко рятує свою команду. Проривається Вихрестюк, але відпрацьовує Колісніченко. Вихрестюк назад повертає. Нечепа. Нечепа вперед закидає на Олійника. Олійнику зачепитися за м'яч не вдалося. Колісніченко. Вже просто на відбій грає Максим Колісніченко. Не розібралися між собою два футболісти третього тайму. І від гріха подалі довелося вибивати м'яч. Аби куди? Куцюк. Олійник. Нечепа. Спіймав на протиході партнера Миколу Махаліна. Уже за декілька миттєвостей розпочнеться остання хвилина чистого часу в першому таймі. Колісніченко вперед, там Нечепа перехоплює. Знову Нечепа. Проривається Нечепа, але задалеко м'яч від себе відпускає. Кондратів вперед завантажує, Логвиненко грає на виході. Махалін. Куцюк. Куцюк віддає на Нечепу. Нечепа з гострого кута. Горілий у стійку переводить. Друге влучання в каркас виріт у цьому матчі від Кварциту. Все ніяк не вдається забити Артему Горілому. Футболісти у сірому мають моменти, але неначе зачекловані. Ось ці ворота Артема Горілого. Ще один удар, але це уже легка здобич для голкіпера третього тайму. Менше 30 секунд залишається до кінця першого тайму. Приходженко зіграв на Кондратєва, той пробиває, влучає у суперника. Кондратєва зберігають м'яч, удар з гострого кута. Удар неточний і ще 10 секунд залишатиметься у Кварциту на проведення останньої атаки у першому таймі. Пас на Селенка зовсім невдалий. І спокійно супроводжує м'яч за межі поля Артем Горілий. 3 секунди. Вкидає Горілий точно на свого партнера. І саме по тому якраз і лунає свисток на перерву. Тож підсумок першої половини 2-0 на користь третього тайму.
Розпочинається другий тайм у центральному поєдинку туру. В дивізіоні «Урбан Б» третій тайм проти «Кварциту», рахунок 2-0. Після першої половини зустрічі двічі у першому таймі спрацювала зв'язка братів Кондратєвих, двічі Олександр асистував, і з його передач двічі забивав Андрій Кондратєв. Саме таким чином третій тайм оформив перевагу в рахунку. Зараз Михайлошин вдало грає у відборі, організовує контратаку для своєї команди. В цілому в першому таймі була доволі рівна боротьба. Кварцит мав свої шанси, чого вартий хоча б момент Куцюка. Ще за рахунку 1-0 на користь третього тайму, коли стійка виручила Артема Горілого та компанію. Тоді забити не вдалося і буквально миттєво спрацювало неписане футбольне правило «Не забиваєш ти, забивають тобі». Кварцит мав момент, але жоден із них довести до логічного завершення не зміг. Третій тайм водночас продемонстрував ефективність. І за рахунок цього чорно-червоні, навіть маючи певні кадрові проблеми, коротку лаву для запасних, попри все це, третій тайм наразі доволі впевнено веде у рахунку. Але Кварцит – це колектив з характером, що вже неодноразово демонстрували сірі на полях нашого турніру. Перше порушення правил, наскільки я розумію. Так, перший фол у пасиві третього тайму по перерві. Штрафний виконувати мене Чепа. Не Чепа влучає у Михайлошина. Олійник, простріл на дальню, але там не встигав замкнути цю передачу представник Кварциту. За такого результату третій тайм збереже непогані шанси навіть в контексті боротьби за чемпіонство. Давайте після цієї атаки поговоримо. Простріл на дальню. Нечепа не встигає замкнути цю передачу. Так от, у першому таймі ми достатньо уваги присвятили боротьбі за чемпіонський титул у дивізіоні «Урбан Б». Як ми вже говорили, ЦСКА Київ уже сьогодні міг би стати достроково чемпіоном, якби Кварцит перемагав, але наразі сірі поступаються з рахунком 0-2. Третій тайм зіграє проти ЦСКА наступної суботи, рівно за тиждень. І це, безумовно, буде ключова дуель у боротьбі за чемпіонський титул. Якщо, звісно, третій тайм зуміє здобути перемогу, то в наступному матчі проти ЦСКА теж потрібно перемагати. І в такому випадку заключний поєдинок проти АЖІ Дахака Скай 6 квітня стане по-справжньому чемпіонським уже для третього тайму. Потрібно вигравати все, що залишається третьому тайму. Але команда дійсно перебуває у дуже хорошій формі. Ми згадували про серію з 5 перемог поспіль. Сьогодні може бути 6-та поспіль. Звісно, обіграти ЦСКА завдання явно не з простих, оскільки підопічні Дмитра Саркіса взагалі жодного разу не поступилися у нинішній кампанії. Якщо ж згадувати про Кварцит, то сьогоднішня поразка може дуже боляче вдарити по медальних амбіціях колективу. Так, навіть попри невдачу, шанси ще залишатимуться, але винятково в теоретичній площині. Згадували ми про те, що в турнірній таблиці на 9 пунктів Кварцит відстає від Saints United, від команди, яка вже завершила свої виступи, яка провела всі свої матчі у цьому сезоні. І саме на Saints United потрібно орієнтуватися Кварциту у контексті боротьби за медалі. Три матчі ще залишатиметься до фінішу кампанії. І знову ж таки, якщо... Зараз що? Зараз м'яч у сітці опиняється! Як це сталося? Ось вам і проблеми для третього тайму. 2-1 Кварцит на 25-й хвилині скорочує відставання в рахунку. Ну що ж, 2-1, і це тільки розпалює додаткові емоції, додаткову інтригу. Що там взагалі трапилося? Горілий начебто впорався з ударом від суперника, намагався встати з м'ячем і
М'яч ось так позрадницьки просто вислизнув з рук у Горілу. І все це після того, як він врятував свою команду. Здійснив дуже хороший сейв. Зізнаюся, я такого ще не бачив. На полях Street Football Challenge Київ. Неймовірно курйозний автогол голкіпера третього тайму. І, звісно, це тільки на руку будь-якому пересічному вболівальнику, який стежить за цим поєдинком, який не має особливих клубних симпатій, оскільки цей гол, повторюся, тільки додатково розпалює інтригу. Завтра в нас ще буде зіграно достатньо матчів у дивізіонах Silver та Bronze, але фейл туру точно буде закріплено за Артемом Горілим. Хоча до цього Горілий неодноразово рятував свою команду. Але інколи таке трапляється. Тож 2-1, 14 хвилин ще залишається до завершення другого тайму. Іванов зіграв на партнера. Сірі починають затискати суперника у Лещата. Вони відчули впевненість після цього взяття воріт. Нечепа. Втрата. І Михайлошин. Михайлошин влучає в одного з наших арбітрів, у Станіслава Івановича Боклашка. Аут буде на користь Кварциту. Куцюк. Куцюк перед штрафним майданчиком. Третій тайм. Тут якась паніка перед воротами. І зараз є можливість для швидкої атаки. Вихід віч-навіч. Не реалізовує цей момент Олександр Кондратів. Сьогодні у сьомого номера Олександра Кондратєва краще виходить асистувати. А забиває натомість Андрій Кондратів. Ще один удар Приходженко пробиває. Логвиненко на місці. До Логвиненка, в принципі, якихось особливих запитань по сьогоднішньому матчу бути не повинно. Нагадаю, що це один із польових гравців. Змінив амплуа він цілком вимушено через вилучення кіпера у попередньому матчі проти ЦСКА. Ось, власне, знову Логвиненко забирає м'яч до рук, кидає на Силенка. Силенко, засильна передача на Куцюка. Горілий вперед вкидає у напрямку Олександра Кондратєва. Логвиненко першим опиняється на м'ячі. Ще дуже багато часу залишається зіграти у цьому протистоянні. Помилка у виконанні Романа Іванова. А даруйте, це не Іванов, це Юрій Вихрестюк. Занадто жорстко зупинив м'яч на чужій половині поля. Махалін. Вихрестюк, Іванов, Вихрестюк, Махалін. І удар від Іванова. Горілий перед собою, ризиковано, але першими на м'ячі опиняються партнери. Занадто рано, третій тайм, починає грати просто на відбій. Контргра дуже потрібна. Перевага надто слизька. Ось зараз є можливість для контратаки. Андрій Кондратєв. Кондратєв на ударній позиції. Пробиває Кондратєв. Вище воріт Логвиненка. Знову Горілий в епіцентрі уваги. З лихвою він уже встиг відпрацювати своїми сейвами за ту прикру помилку. Але проблема в тому, що зараз забиває. Третій тайм для чорно-червоних – це аж ніяк не проблема. Це свято. Забиває Олександр Кондратєв. Олександр Кондратєв. 3-1. Знову плюс 2 на користь третього тайму на екваторі другого тайму. Кондратєв забиває на додачу до двох асистів у першому таймі. Так, стосовно попередньої теми, стосовно Артема Горіло,
Це проблема будь-якого голкіпера. Справа в тому, що після матчу, якщо, не дай Бог, щось піде не так для третього тайму, ніхто не пригадає, скільки там сейвів здійснив Артем Горілий, скільки разів він виручав команду у безнадійних ситуаціях. Усі згадають саме про ту помилку. Але зараз начебто все складається непогано. Вдалося в контратаці забити третій, повернути гандикап у два м'ячі. І зараз команда бере тайм-аут на екваторі другої половини. Повернулися команди на поле. Фінальна 10-хвилинка розпочалася у протистоянні третього тайму та Кварциту. 3-1. Номінальні господарі попереду. Але сірі чим далі, тим все більше нарощуватимуть натиск на ворота суперника. Можливо, навіть доведеться перебудуватися на гру в 5 польових. Саме зараз, до речі, це відбувається. Алло Говененко на позиції голкіпера. Зараз м'яч у сітці. Селенко знову, до речі, не виручає. Горілий, скажімо, відверто. А представники третього тайму вимагають перегляду вару. Мовляв, там м'яч вийшов за межі поля. Тому давайте поки не будемо поспішати, але поки що фіксуємо, що рахунок може стати 3-2. Горілий не виручив. М'яч у ворота заштовхав уже Селенко, а стосовно гри в 5 польових від Кварциту, то Логвиненка на позиції кіпера змінює Роман Іванов. І от Іванов якраз буде активно ходити вперед, що ми побачили під час попередньої атаки. Але зараз значно важливіше для Кварциту та третього тайму, чи буде зараховано гол. Гол зараховано, так, рахунок стає 3-2. І знову у нас... Знову максимальна інтрига закручується у цьому протистоянні. 31 хвилина. Олександр Селенко забиває цей вкрай важливий гол. Це, до речі, перший гол, який зуміли забити саме представники Кварциту. До цього був автогол Артема Горілого. І до цього забивали винятково представники третього тайму. Першим серед футболістів Кварциту відзначається Олександр Селенко. Сьомий номер. Стандарт біля чужих воріт дуже невдало розіграли чорно-червоні. Зараз, напевно, уже і втома почне даватися в знаки. Ми говорили про те, що сьогодні у третього тайму недостатній збір, а суперник ще й задіюватиме п'ятого. Іванов уже на чужій половині поля. 8,5 хвилин ще залишається у Кварциту, аби перевернути цей поєдинок на свою користь. Вихрестюк, Олійник, Іванов. Переведення праворуч. Поки що намагаються знайти шпарину в оборонних редутах суперника сірі. Селенко. Переведення на Вихрестюка. Все ближче наближаються сірі до чужого штрафного. І вдалося вийти на ударну позицію Олійнику. Він пробивав, але третій тайм заблокував цей постріл. Селенко пропускає м'яч. Яка ж помилка. Ворота порожні, але не влучає у цій ситуації Олександр Кондратів, який міг оформити уже 2 плюс 2 за системою гол плюс пас. І тільки міг закріпити за собою статус MVP цього протистояння, але не пощастило. В порожню рамку не влучив Олександр Кондратів. Та помилка від Олександра Селенка могла неймовірно дорого коштувати його партнерам.
Селенко тим часом пробував з гострого кута. Триває боротьба. Куцюк підбирає. Куцюку не вдалося вийти на удар. 7 хвилин ще до завершення другого тайму. Надто багато часу. Удар відбувається. Кондратів стає на заваді. Олександр Кондратів підключає Михайлошина. Михайлошин, удар виконує, Іванов на місці. І можливість для швидкої контратаки Нечепа. Нечепа не обігрує Андрія Кондратєва і далі ще й фолить. Нечепа, до речі, всього лише перший фол з боку кварциту. Так, перший фол у пасиві кварциту. У другому таймі загалом, в другому таймі фолів стало менше. 1-1 за порушеннями правил. Нечепа вибачається. Ось такий прояв джентльменської гри. Це приємно бачити навіть у такому конкурентному поєдинку, де на кону знаходиться можливість поборотися за медалі. А для декого, як, наприклад, для третього тайму, можливість замахнутися на чемпіонський титул. Навіть попри все це, джентльменську гру ми бачимо, вибачається Нечепа, і тим часом кварцит продовжує розвивати свій наступ на ворота суперника, продовжують вони штурмувати володіння Горілого. Зараз помилка, Колісніченко опинився на газоні. Там Колісніченко дісталося, можливо, ще й невдало приземлився на зап'ястя у цій ситуації Максим Колісніченко. Там фолу, здається, не було зафіксовано, і представники кварциту якраз дуже незадоволені тим, що їхню небезпечну атаку було перервано. Так, гра відновлюється, Колісніченко залишається на полі. І кварцит продовжує штурмувати володіння суперника. 5,5 хвилин до завершення другої половини. Нечепа. Нечепа повертає на олійника. Іванов. Селенко. Простріл виконує. Незручно пробивати тут Вихрестюку, хоча прямісінько перед воротами він опинився. Зараз Кондратів. Ще одна спроба від Олександра влучити у порожню рамку, але знову пані Фортуна відвертається від Олександра Кондратєва та третього тайму. Куцюк. Іванов. Олійник. Хороша передача на Куцюка, той перед воротами. Горілий. Горілий рятує свою команду. Іванов. Вихрестюк, простріл на дальню. Силова передача, Вихрестюк підбирає. Куцюк. Ще один сейв від Горілого. Добивання, м'яч у воротах. З другої спроби Куцюк відправляє м'яч у сітку. 3-3, 36 хвилина. От, власне, і втома. В останні хвилин 5-7, третій тайм виглядає максимально знесиленим, максимально втомленим. І це призводить до того, що команда втрачає гандикап у 2 м'ячі. 36 хвилина. Владислав Куцюк відновлює паритет. І зараз напруга лише досягатиме свого апогею. Зараз яка помилка? Помилка від Логвиненка. Кондратєв! Кондратєв не влучає знову у практично незахищену рамку воріт суперника. Ось такий максимально несподіваний сюжет ми спостерігаємо. Дуже драматичним виходить цей поєдинок, тож не шкодуйте лайків, аби подякувати командам за такий неймовірний матч. І мені здається, що це ще не вечір. Можливо, ми ще побачимо голи, і якийсь із колективів все-таки зуміє вирвати перемогу. А ось він, який красень гол забиває. 6-й номер Андрій Кондратєв. Андрій Кондратєв, 4-3, третій тайм, знову попереду. Дальній удар в самісіньку дев'ятку.
Павутину тут знімає Андрій Кондратєв, оформлює хет-трик і повертає лідерство в рахунку чорно-червоним. Отож, команда повертається. Тайм-аут взяли представники «Кварциту», аби знову налаштуватися на ось цей фінальний штурм. Здавалося б, місію було виконано. Вдалося оформити повноцінний камбек, але практично відразу по тому. Менш ніж за хвилину по тому вдається уже чорно-червоним забити, повернути лідерство в рахунку. Справжня драма у нас і ще один гол. Ще один гол після помилки Артема Горілого. Забиває 77-й номер. Несильний удар Андрія Олійника. 4-4, 38-ма хвилина. Бог ти мій. Яку ж драму влаштовують у другому таймі обидві команди. Рахунок знову рівний у нашому матчі. Відчайдушна боротьба за м'яч, але Михайлін, далі ледь не помиляється, Іванов, щоправда, пощастило Кварциту. І Литвин самовіддано грає у підкаті. Рівно 2 хвилини до завершення другого тайму. 4-4, ось така бойова нічия. До речі, вдруге у цьому турі може бути зафіксована нічия 4-4. З таким результатом розійшлися «Авангард Київ» та «Ажі Дахака Скай». «Авангард», до речі, провів уже свій фінальний поєдинок у нинішньому сезоні. «Сейнтс Юнайтед» теж уже завершив свої виступи. Сьогодні друга команда «Святих» перемогла «Фортрес» з рахунком 3-1 і зберегла за собою другу позицію в турнірній таблиці. І «Фавбет Тім» сьогодні, до речі, здобув першу перемогу під керівництвом Руслана Катаранчука з рахунком 5-1. «Фавбет» зумів перемогти «Вертекс». Так, «Фавбет Тім» переміг з рахунком 5-1. «Вертекс» продовжив безвиграшну серію до 6 поєдинків, а «Фавбет» здобув другу перемогу в сезоні. Перша була технічною через неявку «Фенікса». А сьогодні підопічні Руслана Катаранчука нарешті здобули дебютну перемогу після свого повернення до лав нашого турніру. Ось такі результати були зафіксовані, а у нас тим часом в дивізіоні «Урбан Б» у протистоянні третього тайму та «Кварциту» пішла остання хвилина чистого часу. Нічия 4-4. «Кварциту» уже підкорився неймовірний камбек, але є шанс вирвати повноцінну перемогу. Чому б не спробувати це зробити, оскільки суперник вже з останніх сил захищається. Дуже бракує сьогодні кадрових резервів чорно-червоним. Зараз яка помилка? Ворота порожні, Колісніченко. Колісніченко не влучає, а це могла би бути взагалі перемога для чорно-червоних. Кондратєв по м'ячу не влучив. 19 секунд залишається у розпорядженні «Кварциту». Команда виходить з-під пресингу. Олійник зіграв на Логвиненка. Зараз помилка, Колісніченко. Ні, Колісніченко знову не влучає в порожню рамку. 9 секунд до фінального свистка. Знову високий пресинг від чорно-червоних, але «Кварцит» переходить в атаку. Логвиненко, удар потрібен, Куцюк. Куцюк забиває на останній секунді. 5-4, Куцюк! Вау, ось це так матч! Куцюк, 5-4, і це перемога! За секунду! За секунду до завершення ігрового часу м'яч опиняється у воротах. Все!
Все, на цьому поєдинок завершено. Кварцит здобуває божевільну перемогу. Така розв'язка точно заслуговує на ваші лайки, тож не шкодуйте, вподобайок під нашою онлайн-трансляцією. Вітаємо Кварцит із цим неймовірним результатом. Команда здобуває перемогу, реабілітовується за невдачу у минулому матчі проти ЦСКА. 14 балів набирає Кварцит, у третього тайму залишається 16 очок у команди Олександра Михайлошина обривається серія з 5 перемог поспіль. І, власне, цей результат ще робить ЦСКА Київ достроково чемпіоном дивізіону «Урбан Б». З чим ми і вітаємо колектив Дмитра Саркіса також. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.